Олександр Сталенний показує краби та молюски з кар'єру у селі Максимівка Збаразького району. Каже, їм близько 20-25 мільйонів років. Назвали моїм прізвищем Аетер Сталенний. Так само є Геліотіс, який теж новий вид, я не йшов, теж науковці назвали. Так само Діодора. Теж. То все, це є червоногі молюски. Олександр Сталенний за фахом художник. Палеонтологією займається близько 20 років. Брав участь у розкопках в Україні та за кордоном – Польщі, Чехії, Швеції. Розказує, як обробляє знайдені експонати. Препарую це є хімічним способом, а є фізичним, тобто механічним. Механічним то просто береш там чи шило тоненьке якесь чистиш, чи є такі от професійні пневмоударники, якими вичищаєш ці всі зразки. Так само хімічним способом це просто береш оцет звичайний, і в оцет кидаєш, і воно пісочок розчиняється, і сама раковина вона зберігається. Буває таке, що порода м'яка, допустимо, тут це вона м'ягенька порода, а є порода, де дуже тверда, і там препарація дуже важка, дуже тяжко вона піддається. Заступник директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталія Чеканова розповіла, на перевезення експонатів витратили тиждень. Пізніше ми хотіли їх представити таким чином, щоб це було зрозуміло як і науковцям, так і студентам і учням. Тобто ми в періодиці історичній, отак періодично, хронологічно правильно виставлені вони. Це досить унікальні зразки, які, якщо вивчати палеонтологію, можливо, деякі з них є в одиничному варіанті навіть не тільки на Тернопільщині, а в усьому світі. В інтерактивній зоні виставки працівниця музею Антоніна Баран демонструє, як відбуваються палеонтологічні розкопки. Ми починаємо, як справжні палеонтологи, шукати якусь скам'янілість у пісочку. Ось показується частинка. Якщо ми гарно розгортаємо пісочок, помаленьку розгортаємо, щоб не пошкодити. Ми вже тут зможемо її дістати. Це морський їжак. Мирослав Сивий, який завідує кафедрою географії Тернопільського педуніверситету, уже оглянув виставку. Зібрані надзвичайно цікаві, добре збережені зразки викопної фауни і флори з різних місць, з різних точок нашої планети. Цікаво не тільки просто подивитися, як виглядає той чи інший зразок, але знати, де він знайдений, в якому місці, в якому осадовому шарі, щоб визначити його вік. Це для геологів цікаво. Це цікаво для палеогеографів, тому що вони по цих організмах відтворюють обстановку, в якому жив той чи інший організм. А вони потім реконструюють умови на певну територію, в певному регіоні. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.